Катерина Іванівна у цьому будинку мешкає вже чверть століття. Розповідає, щороку на стовбах біля її оселі гніздяться лелеки. А нещодавно їхнє кубло впало. Воно впало нам на подвір'я, на город. Ми його підібрали і положили під стовбом, щоб положити його, як приїдуть, ставити, щоб положити його у гніздо. Щоб вони ж узнали, вони ж його ліпили. Лелеками жінка опікується давно. Ділиться, вони спускаються до неї на город, шукають їжу та воду. Пані Катерина каже, онуки вже виросли, то нянчитиме хоча б птахів. 3 роки вже гніздо в'ється на цьому стовбі. Жалко дуже птицю. І Наташа, сусідка, у неї рядом гніздо, вона й говорить, тьотя Катя, обратіться, будь ласка, до енергетиків. Катерина Іванівна сусідку послухала і звернулася до енергетиків, аби вони полагодили гніздо та повернули його на стовп. Ми встановлювали платформу для гнізда лелек. Минулого року буревій її зруйнував, та місцеві жителі звернулися до нас за допомогою, і ми встановили на опорі платформу для гнізда. Фахівці кажуть, такі ситуації не рідкість, тому і виготовляють спеціальні металеві конструкції. Вони кріпляться до опори, а вже на них розміщують гніздо. Його складають переважно з тих гілок, які наносили самі птахи. Діаметр гнізда самого – це більше метру. Звичайне гніздо – це сотні кілограмів, це 200-300 кілограмів – це звичайна вага гнізда. Вони нам, в принципі, не шкодять, але буває так, що їхні гнізда можуть зашкодити. Для цього ці платформи ми робимо, щоб ми з ними так жили по сусідству. Ми їм не заважали, а вони нам. За останні 11 років енергетики укріпили понад 200 гнізд лелек, з них 20 під час повномасштабної війни. Це допомогло захистити щонайменше 4 тисячі пернатих. Дуже часто причиною гибелі лелек взагалі є ураження електричним струмом. Це зіткнення з проводами або контакт з проводами. Тобто, звісно, це допомагає знизити цей ризик. Традиційно лелеки прилітають у середині березня, тож такі приготування є дуже важливими саме зараз, кажуть енергетики. Лелеки почали потихоньку злітатися і ми почали ставити нові платформи, для того, щоб лелеки після зимівки могли повернутися в свої домівки. А місцеві вже чекають на повернення птахів, адже впевнені, вони несуть добро. І будемо ждати перемогу, а істи приносять перемогу. Каріна Зійналова, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».